Армія України у наступному бюджетному році отримає більше грошей – 131 мільярд проти 117 цьогоріч. Але ІСБ, як то кажуть, не обділили. Державне управління справами з'їсть 3,3 мільярда, а цьогоріч мало лише 2,8. Офіс генпрокурора здорожчає для нас на 2 мільярди – до 13 мільярдів. ДБР і СБУ також у плюсі. Традиційно анонсовано зростання зарплат медикам, стипендій студентам, пенсій пенсіонерам і трішки ще додадуть до мінімалки. Також виділено гроші на будівництво житла учасникам АТО. Тобто пріоритети бюджету заявлені як соціалка, оборона та освіта. Але в редакції бюджету є і підводні камені. Там закладено прибутки від податків, які ще не запроваджено. Депутати ці податкові зміни добряче критикують і не факт, що затвердять. Тому їм бюджет і пропонують приймати спочатку, щоб потім подітися було нікуди. І оцей пиріг тепер треба з'їсти. Кому який шматок, розбиралася Ірина Сисак. Не тільки збалансований і реалістичний, це бюджет модернізації країни. Непоганий вже базовий для наших реалій зараз документ. Це просто нормальний бюджет. Бюджет 2022-го. Як і на що житиме країна в новому році, детально розписали в Кабміні. І заробляти, і витрачати уряд планує більше, аніж цьогоріч. Доходи і видатки зростуть більш як на 100 мільярдів гривень. Водночас дефіцит бюджету помітно скоротиться – 188 мільярдів, а це 3,5% від ВВП. На 2 менше, ніж 21-го. 2 роки дефіцит бюджету нарощували. Показує, скільки ж ми беремо в борг, чи живемо ми по засобах. Тому можна говорити про прогрес, тобто рухаємося у вірному напрямку. Говоримо абсолютно про інфляційні доходи. Да? Тобто економіка у нас поки що не настільки сильно розвивається. Тобто це тільки завдяки високим цінам. Попри оптимістичні прогнози, соціальні стандарти значно не підвищаться. Прожитковий мінімум на початку року навіть не дотягне до 2,5 тисяч. У березні уряд має провести планову індексацію пенсій. Планово зросте і мінімальна заробітна плата – 6,5 тисяч. Істотне збільшення зарплати чекає на медиків. Лікарям уряд обіцяє щонайменше 20 тисяч гривень. Оплата праці середнього медперсоналу збільшиться до 13,5 тисяч. Медпрацівники на підвищення, кажуть, зачекалися. Звичайно, хто не чекає. Ну, це дуже добре. Зараз 4,800. Багато вираховують нас. Вищитують. Очевидно, логічний, правильний крок під час пандемії. Треба залучати людей в професію, треба стимулювати їх там лишатись. Ключові пріоритети залишились незмінними. Це медицина, освіта, армія, інфраструктура, соціальні програми. На медицину уряд докинув понад 30 мільярдів. Ще 20 додали Міністерство освіти. Збільшили фінансування і безпеки та оборони. На це уряд заклав майже 6% від ВВП. Мільярди цьогоріч пропонують виділити на чергу за квартирами учасників АТО. Збільшуємо грошове забезпечення наших військових на 7,7 мільярда гривень, а також виділяємо рекордні кошти на програму розвитку озброєння та військової техніки. Але є нюанс. Часткове фінансування залежить від допомоги міжнародних партнерів, а це понад 30 мільярдів. Настільки ж залежить бюджет і від депутатів. В кошторис Кабмін вписав і потенційні доходи від ухвалення ресурсного законопроєкту 5600. Ну, це типу стимулювання депутатів голосувати за 5600. Документ має збільшити окремі податки. Який є певним чином контроверсійним, тому що він підвищував суттєво податки. Зараз він дуже сильно переглядається на майданчику парламенту. Подивимося, в якому вигляді він вийде. Я сподіваюся, що шкідливі всі речі звідти приберуть, але частково бюджет від нього залежить. Що цікаво, то це видатки на Генпрокуратуру зросли майже на 2 мільярди. СБУ – плюс 1 мільярд. Докинули гроші і Раді нацбезпеки та оборони – плюс цілих 50 мільйонів. Натомість менше наступного року отримає Офіс Президента і Верховна Рада. Видатки на них скоротили. Чи не вперше за останні роки не збільшили бюджет Міністерства внутрішніх справ. Навпаки, у відомства забирають 69 мільйонів. Усі цифри, з якими Кабмін пропонує нам із вами жити у 2022-му, вже ось тут, під куполом. І тепер урядові підрахунки оцінюватимуть депутати, а слуги почнуть збирати голоси. Та чи вистачить і що скажуть мажоритарники і опозиція? Бо видатки на так званий соцеконома – це фонд допомоги мажоритарникам на округи. Із бюджету на 2022 зникли, але можуть з'явитися, прогнозують економісти. І це корупційна історія насправді. На жаль, це продовжується з року в рік. Це купівля депутатських голосів. Ті гроші, які виділяються на так звані субвенції локальні, далі, скоріше все, буде розпил. Це
початок торгів ціленаправлено поки що не включили, для того, щоб в процесі збору голосів за ухвалення бюджету воно, напевно, все-таки з'явиться і набуде своїх певних обсягів. Бюджет у цілому парламент має ухвалити до 1 грудня. Ірина Сисак, Олексій Іванченков, «5 канал». Гроші – це кров економіки. Їх заробляють і витрачають не лише в Києві. Це вся країна. І на ці гроші житимуть не міфічні статистичні одиниці, а конкретні люди, які вирішують цілком земні задачі – від благоустрою до ліків для хворих на ковід. І от сьогодні про розподіл грошей, про фінансові відносини центру і регіонів будемо говорити з виконавчим директором Асоціації міст України паном Олександром Слобожаном. Вітаю вас в нашій програмі. Пане Олександре, як вам цей бюджет? Ну, сказати, що він сильно відрізняється в плані плюсів для місцевого самоврядування, я не можу. Тому що ми зробили вже свій аналіз, відповідно, і з року в рік у нас є недофінансування так званих делегованих повноважень. Тобто це ті повноваження, які держава передає місцевому самоврядуванню і по Конституції має забезпечити на 100%. Це освіта і медицина в першу чергу. І, звісно, що ми, коли на бюджетних консультаціях були в Міністерстві фінансів, така передбачена процедура, з місцевим самоврядуванням проходять консультації, ми висловили свої цифри, свої обрахунки по запитам тих громад, ну, фактично всіх громад, які є в Україні. І тут так само аналогічно недофінансування і по освіті, майже 20 мільярдів гривень, тому що там є нюанс, я зараз його поясню. По медицині аналогічно, добре, що підвищується зарплата, але в нас в цілому, от по цифрам, у нас 140 тисяч лікарів, як фізичних осіб, тому що укладаються контракти, і 273 тисячі осіб, це середній медичний персонал, так званий. Так це не всіх торкнеться, це підвищення, да, яке насправді там закладено, а торкнеться всього-навсього 90 тисяч лікарів і 200 тисяч осіб середнього лікарського складу. Оце ми, наші аналітики в Асоціації міст, підготували такі дані, тобто залишається питання 40 тисяч лікарями і 50 тисяч осіб середнього медичного персоналу. Це перший момент. І тут треба думати. Чому? Тому що зазвичай, коли таке робиться, передбачається, що органи місцевого самоврядування дофінансують. Коли була пандемія, ну, це сама криза, да, розгорілася, то органи місцевого самоврядування дофінансовували ті надбавки, які, ну, були встановлені урядом, але медперсонал їх не отримував. І так продовжилось на протязі 9 місяців. Потім уряд, ну, вирівняв цю ситуацію, почав виконувати свої зобов'язання. Тому ми тут і написали це в зауваженнях, що це величезний ризик, тому що ми говорили про те, що необхідно 174 мільярди гривень на медицину, а закладено 157 мільярдів. По освіті ситуація складна, дивіться, яким чином. З того, що я почав, сам бюджет, да, як бюджет, да, ну, як проєкт закону, він, да, насправді збалансований. Там доходи, видатки, іде там певне зростання, але якщо ми подивимося по місцевим бюджетам, майже 600 мільярдів вони будуть складати, то зростання по міжбюджетним трансфертам, тобто це ті субвенції, дотації різні, які передає держава, вони зростають всього на 10% порівняно з минулим роком. Ну, тобто в межах тих очікуваних інфляційних процесів. Ну, фактично компенсували на рівень інфляції. Так, да. Але якщо ми подивимось проєкти законів, які подані разом з бюджетом, наприклад, зміни до бюджетного кодексу, от там же, звісно, можна говорити про величезний негатив для місцевого самоврядування, який викликає ризики. Ну, от я вам наведу приклад по освіті, про те, що я говорив. Справа в тому, що є постанова, її з року в рік відтерміновують, 822, яка передбачає, ну, дуже значне зростання оплати праці в сфері освіти. А зараз яка ситуація? Саме муніципалітети фінансують за власні кошти так звану дошкільну освіту, це дитячі садочки. Позашкільну освіту, це різні спортивні школи, музичні школи, школи естетичного виховання, там гуртки, да, художні в цьому плані. І плюс вони фінансують самостійно
офіційна, це не входить в субвенцію, так звані видатки на непедагогічний персонал. Тобто це умовно там психолог в школі, адміністративний апарат, бібліотекар, технічка, сторож, прибиральниці, ну і інші, хто кухарі, які там є. І от ця постанова не призупинена, тому на її виконання нам необхідно 146 мільярдів гривень. Ну, з умови її виконання на освітню субвенцію. А закладена освітня субвенція 108 мільярдів гривень. Якщо уряд призупинить її, да, то, звісно, ну, буде там десь нам не вистачати 7 мільярдів гривень. І знову ж таки, що це місцеві бюджети дофінансують. Але який ризик закладений в бюджетному кодексі? Там просувається норма, що залишки коштів, які зекономили муніципалітети внаслідок ну, різноманітних реформ, оптимізації, або їх зберігали для того, щоб дати співфінансування. Кожна державна програма в сфері освіти передбачає співфінансування з місцевих бюджетів. Вони їх накопичують. Тобто нам кажуть, ми провели реформу, оптимізуйте ну, мережу, тому що демографічний спад. Там, скорочуйте кількість шкіл, вчителів. Абсолютно так, правильно. Так. А на зекономлені кошти, і так написано в бюджетному кодексі, ви можете там шкільний автобус, дорогу до цієї школи, приміщення, збудувати, збудувати нову школу, надбавки тим вчителям зробити, бо в них навантаження. І от тут в бюджетному кодексі пишуть, що ці кошти заберуть. Тобто, уявляєте, ви мер, який проводив непопулярні рішення, переконував громаду, а після об'єднання, от вам Лебедин наведу, да, включає в себе вже сам Лебедин як місто, да, але після реформи це об'єднана громада, і вона включає ще 120 сіл. І зрозуміло, що там відбувалася оптимізація. Ви провели, говорили з людьми, говорили, що буде краще жити, що ви шкільний автобус закупите, що дорогу сюди збудуєте, доплатите тим вчителям, да, які прийдуть в нову школу, самі найкращі, харчування забезпечите там. А у вас Мінфін каже, а ми забираємо. І цього не видно в проєкті закону про держбюджет. Це видно в бюджетному кодексі. Другий момент. В 2012-2013 роках Мінфін робив похибки в плануванні. Да? І чому була проведена бюджетна децентралізація. І за рахунок цих похитків у органів місцевого самоврядування виросли борги на 9 мільярдів гривень. Пройшла реформа, вже ліквідувалися ті муніципалітети, які брали борги. Але борги висять. Да, але Мінфін хоче в цьому році, щоб муніципалітети, навіть ті, які вже не існують, заплатили ці 9 мільярдів гривень, повернули прекрасно в державний бюджет. Прекрасно. Тобто це другий такий момент. І третій, на мій погляд, момент, ну такий дуже якби контроверсійний, взагалі зникає поняття в бюджетному кодексі як бюджет розвитку місцевих бюджетів. Це робиться для якоїсь там реформи, щось, але розумієте, для чого свій час було запроваджено в бюджетному кодексі з самого початку його прийняття бюджет розвитку, щоб громади, ну, місцеві бюджети не були касами по виплаті зарплати транзитом. Да? Прийшла субвенція, вони заплатили, що не вистачило, що уряд не додав, вони додали. А щоб вони робили якісь інфраструктурні проекти, вкладалися в благоустрій, в заміну мереж, ну і все інше. А зараз просто вбивається це поняття, тобто не буде бюджету розвитку. Це натякає на те, що муніципалітетів не буде видатків на наступний рік на бюджети розвитку. І ще один важливий момент. Тарифний момент. Ми говорили про те, щоб стримати тарифи на тому рівні, якому вони є, муніципалітетам необхідно 25 мільярдів гривень, да, враховуючи, що в нас росте ціна на газ, ви бачите, вона, можливо, дійде навіть до тисячі... За тисячу кубів, так? Так, да, за тисячу кубів, тисячу доларів. Це шальні видатки. Зараз у цим бюджетним установам прийшли контракти, в яких закладена ціна 20 тисяч плюс 2 тисячі на транспортування. А де їх брати? З місцевих бюджетів. А субвенції цієї немає. Тобто я цього не бачу. Да, і в минулому році не було. Хоча нам обіцяли, наприклад, 37 мільярдів гривень, бо ми в минулому опалювальному сезоні це стримали, був підписаний відповідний меморандум, влада муніципальна і центральна домовилися, там були чіткі вказівки, що буде погашено за період оцей 20-21 опалювальний сезон, будуть погашені ці борги. Ну, це тільки... я розумію таким чином, що якщо б зараз доєднати все, от, це що стосується комуналки, стосується соціальної сфери, шкіл і медицини, сумарно не вистачає ще скільки? Ну, сумарно, враховуючи ну, цю субвенцію, десь порядка 70 мільярдів. Тобто 70 мільярдів фактично недоотримають регіони. Це означає, що вони мають заробити в умовах епідемії, яка зараз от знову в нас маячить,
мають заробити десь ті гроші, щоб покласти їх там, десь там заховати, щоб потім дофінансувати ці програми, які не дофінансовуються через місцевий, через державний бюджет. Так, але я звертаю увагу на те, що з проєкту закону про держбюджет ми цього не бачимо. Да? Ми бачимо тобто там все так акуратно приховано. Да? Ми бачимо це в бюджетному кодексі да? І відповідних підзаконних актів Кабінету міністрів. Ви якось лобіюєте ці питання зараз? Абсолютно. Поки є ще час, можливість. Дивіться, абсолютно. І великим позитивом є, що вже декілька років поспіль проєкт держбюджету вноситься саме в строк, не порушуються, як це було терміни там, подання для того, щоб відреагувати. В 2010-2012 і проводяться бюджетні консультації. Ми все це виклали Мінфіну. Я хочу сказати, що по деяким речам Мінфін підтримує. Я впевнений, що от такі речі, про які я говорив, там, забрати в муніципалітетів минулі борги, да? 9 мільярдів, це, можливо, використовується Мінфіном як інструмент торгу, да? Щоб місцеве самоврядування не попросило чогось більше, а вздихнуло, полегшено, щоб в них не забрали. Старий принцип працює по сьогоднішній день. Абсолютно. В принципі, цю ситуацію можна спокійно врегулювати. Не забирати залишки освітньої субвенції, так? Що дозволить пережити складний опалювальний сезон. Тому куди ці кошти підуть? Вони ще підуть якраз на опалення. Але нам не дають субвенцію 25 мільярдів гривень на наступний період. Ну, ще точаться розмови. Я думаю, що на наступному тижні це вийде на вищий рівень обговорення, тому що мери вражені цим. Ми збиралися, правління асоціації міст прийняло звернення. І там є конкретні пропозиції. Тобто, і вони повністю збалансовані. Саме головне, тому що за 15 років от моєї роботи, да, в асоціації з нас постійно вимагали і, в принципі, навчили, що якщо ми подаємо цю пропозицію, ми маємо показати, де її забрати і збалансувати для державного бюджету. От я вам наведу приклад. Да? Давайте коротко. Да, ми запропонували для стабільного початку і проходження опалювального сезону і от уникнення цих всіх речей на місцях залишати більше податку на доходи фізичних осіб. Угу. Тобто ми всі з вами живемо в населених пунктах, заплатили 100 гривень податку, саме податку 60 залишається у нас. Да? Це раніше так було, бо колись було 75, але 60 почали залишати у нас, враховуючи те, що освітні і медичні субвенції повністю будуть покривати видатки. Ми говоримо, дайте додатково 5%, раз не дає то субвенцію, це буде 11 мільярдів гривень, і заморозьте реверсну базову дотацію, ну, відповідно, перегляньте Державний фонд регіонального розвитку. Цього поки що не зроблено, але зроблена друга частина. Ви ж запитаєте мене і зараз глядачі, а звідки ж взяти ці 11 мільярдів гривень, да? Бо вони ж йдуть в державний бюджет, ці 5%. Де ви їх взяли? Дуже просто. Відповідно, муніципалітети звернулися до державної влади про те, що неефективне управління йде в сфері професійно-технічної освіти. І це із року в рік воно повторюється. Передайте нам ПТУ в містах обласних центрах. Вартість утримання цих ПТУ 7 мільярдів гривень. Їх передали вже. Ну, гроші за ними не пішли. Другий момент. Додаткова дотація на освіту і медицину. Вона із року в рік була, з 2017 року. І в цьому році вона, наприклад, там 6 мільярдів гривень. Але тут її скорочують до 3 мільярдів гривень. Тобто, ну, рахуєте, 3 мільярди, от ми плюсуємо, пропозиція збалансована. Коротше, є де взяти ці гроші. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Я розумію, що предмет надто великий, щоб втиснутися в час, який ми маємо. Я сподіваюся, що у вас наступного тижня буде можливість спілкуватися ще із міністрами, буде можливість спілкуватися з депутатами, і ви все ж таки пролобіюєте ці речі, про які ви зараз говорите, тому що насправді вони важливі для всіх українців, які будуть, ну, власне, і жити на ці гроші, на цей кошторис. Вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Дякую.